У Києві напередодні пройшов 7-й міжнародний напівмарафон. Участь у заході взяли близько 9 тисяч учасників із майже 50 країн світу. Бігли хто скільки зміг, найвитриваліші – 21 кілометр. І не лише заради перемоги, а й доброчинною метою. Як усе було і хто таки здобув першість, розкажуть наші кореспонденти. Головна бігова подія весни з кожним роком збирає дедалі більше учасників. А подолати напівмарафонську дистанцію 21 кілометр прагнуть як професійні спортсмени, так і любителі. Організатори кажуть, за 7 років подія виходить на новий рівень. Цього року напівмарафон відрізняється від минулорічних тим, що в рамках напівмарафону відбудеться відкритий чемпіонат України. Ось і також ми проходимо атестацію на отримання бронзового статусу лейблу від Міжнародної федерації легкої атлетики ІАФ. Мета цього учасника зовсім не перемога, хоча дистанції не боїться, адже щодня долає з десяток кілометрів. У рамках київського напівмарафону благодійні забіги на різні дистанції. Михайло пробіжить найдовшу заради 11-річної дівчинки. Моя дочка долучилася до благодійного забігу, я її підтримую. Ну і, скажімо так, тепер я в цій команді. Ми збираємо кошти на протез Віки Соловйової, їй потрібно 1 400 000 гривень. Щоб їй не ампутували ніжку після онкологічних проблем. В основному забігу на 21 кілометр одночасно стартували 3 000 учасників. Першим фінішував Анбе Саленчо з Ефіопії. Він побив минулорічний рекорд і став чемпіоном траси. Другим та третім прибігли поляк Шимон Кулька та українець Роман Романенко, чемпіон України з напівмарафону. Серед жінок першість здобула Баяне Балейнеш з Ефіопії. Друге та третє місце дісталися українкам Софії Яремчук та Вірі Овчарук. Українці кажуть, було складно, але результатом задоволені. В цілому по дистанціях тримався, старався показати хороший результат, але із-за погодних умов було дуже важко. На набіжній сильний вітер дув, і це дуже повлияло на темп бігу. Якби не було вітру, і я думаю, результат би був значно кращий, але я дуже щаслива тим результатом. Перший мій старт в сезоні, тому далі буде видно. Учасники минулорічного напівмарафону зібрали 1 000 000 гривень. Цьогоріч сподіваються не на меншу суму. Кошти спрямують на благодійність. Анастасія Старовойт, Сергій Відмідь. Новини, телеканал Інтер.